Слава Україні, друзі! Доброго дня, чи то вже доброго вечора. Друзі, триває вже 13-та доба, як ми гідно, друзі, боронимо свою неньку Україну від московських загарбників. І повірте, друзі, кожен день наближає нас до перемоги. І сьогодні, друзі, 8 березня, то не якесь там 8 марта, а просто 8 березня. Ну, знаєте що, як сказав наш президент, не до вітань сьогодні, але все ж таки нашим жінкам можна сказати просто коханим, скажіть, що ви її любите. Мамо, теж просто скажіть, мамо, ти в мене класна, що ти мене годуєш, там, даєш мені їсти, пити і так далі. Просто передайте жінкам привіт. А коли вже виграємо, ото все викинемо з нашої землі, тоді вже будемо вітати наповну. Так що, друзі, будьте оптимістами, ну, беріть приклад з мене. Я на інформаційному культурному фронті складаю нові патріотичні вірші. Ну і сподіваюся, вже скоро, коли закінчиться війна, з прем'єрою буду вас вітати нової класної української патріотичної пісні. А повірте, пісень у нас буде дуже багато. Ми народ співучий, тому що ми українці. І все буде Україна!